До вашої уваги новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. До Тернопільської обласної дитячої лікарні госпіталізували 6-річного жителя села Плебанівка Требовлянського району із опіками кістей рук. Це сталося через несправність електропродовжувача, розповів новинам оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, подія сталася учора о 18-й годині. Близько 22-ї години в Борщівську центральну лікарню госпіталізували 12-річного жителя районного центру із ранами нижніх кінцівок. Як розповів Анатолій Крук, дитину покусала домашня собака. За добу в області швидку викликали 394 рази, госпіталізували 78 осіб. По місту було 186 викликів. До лікувальних закладів доправили 32 особи, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, цієї ночі у місті надзвичайних ситуацій не було. 23 вересня стартує двомісячник безпеки дорожнього руху. Про це сьогодні, про це на брифінгу розповів начальник групи реагування патрульної поліції у Тернопільській області Юрій Бучковський. За його словами, під час цієї акції поліцейські будуть залучати до мобільних груп із трукамами, відеокамерами з лазерним прицілом, представників засобів масової інформації. Їздитимуть територією області близько 20 таких патрулів. Вони фіксуватимуть водіїв, що перевищують швидкість. Будуть створені спільні наряди, що патрульної поліції, так само групи реагування патрульної поліції, які будуть реагувати на порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання вимог дорожніх знаків, все, що стосується за перевищення швидкості руху. Тобто по приладу дурка ми будемо здійснювати зупинку водіїв, які керують транспортом, тобто які якраз і не виконують вимог цих дорожніх знаків, і будемо проводити з ними превентивні заходи. А саме ми будемо показувати фотографії, будемо розказувати статистику і будемо задавати елементарні запитання, чи дійсно і чи вартує в житті у тих декілька хвилин, що людина перевищує швидкість людських життів, чи його, чи тих пасажирів, якщо з кимось буде, так само інших учасників дорожнього руху. І саме основне, що ми їх не будемо притягувати до відповідальності. Ми їм повністю розкажемо цю всю процедуру, розкажемо, хочемо послухати, як він відреагує на ці всі запитання, і побажати водію і учасникам дорожнього руху щасливої дороги. За словами Юрія Бучковського, трукамів на область є три. Патрульні уже сформували список проєктів змін дорожнього руху в Тернополі. За цим списком визначать черговість робіт, які мають провести. Про це новинам розповів начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук. Від початку року на дорогах Тернопільщини сталося 528 аварій через обгони. У них загинули 16 людей. Через перевищення швидкості – 248 дорожньо-транспортних пригод. У них загинули 23 осіб. Аварії за участі водія в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння трапилось 186. У них загинули двоє людей. Через ремонтні роботи тимчасово не буде електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. З 9 до 13 години світла не буде по вулиці Федьковича, Пирогова від 13 до 44 будинку, по вулиці Гоголя 5 та 6 та вулиці Руській 46. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні у Тернополі вперше відзначають День Хорватії. Святкування розпочнеться о 13-й годині у Тернопільському національному технічному університеті. Впродовж мистецької події тернополяни матимуть змогу познайомитись з культурою, історією та традиціями Республіки Хорватія і скуштувати страви традиційної хорватської кухні. На захід приїдуть бізнесмени з Хорватії, виступатимуть хорватські гурти. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Це всі новини випуску. На все добре.